Oh, he's got to do something. Oh, that's it. Do it. Я люблю Америку. Я обожнюю Конституцію, я обожнюю першу поправку, я хочу носити бляхафомні обійми зброї, мені це подобається. І дозвольте мені сказати вам щось, якщо вам не байдужа ваша, блін, країна. Я читатиму Людвіга фон Мізеса та 6 уроків австрійської школи економіки.